Дорогі друзі, наше традиційне ранкове зведення. Воєнно-політична обстановка довкола України залишається контрольованою керівництвом України і керівництвом Збройних сил України. Вночі противник наносив ракетні і повітряні удари, авіаційні удари по містам Київ, Житомир, Коростень, Старокостянтинів, Чернігів, Харків. Обстановка довкола Києва залишається напруженою. Наші війська наносять ракетних артилерійських ударів по підрозділах противника на північному заході від Києва. З гуманітарних міркувань наші війська зайняли інші позиції в містах Буча і Гостомель для того, щоб не підставляти наших мирних мешканців під невибіркові удари артилерії противника. Чернігів тримається, збиває літаки противника, відбиває наземні атаки. Суми, противник пробує просунутися ближче до міста. Харків сходив в контратаку, відбив противника. І зараз укріплюються по північних рубежах. В районі Брянки, це зона ООС, наші війська відбили потужну спробу нападу противника, наступу противника. Противник поніс величезні втрати. Маріуполь тримається, гуманітарна ситуація там. Там опікується уряд України і міжнародні гуманітарні організації, а Збройні сили України і інші військові формування надійно тримають оборону міста. Херсон. Противник дещо відступив від міста, контролює невеличкими підрозділами, мешканці чинять громадський спротив. Противник намагається просунутися у бік Миколаєва та Вознесенська, намагаючись створити загрозу південно-української АЕС, але ситуація там контрольована Збройними силами України, вони готують оборону. Миколаїв тримається, вчора відбив декілька спроб атакувати, в тому числі знищив вертолітний десант противника. Одеса веде протиповітряну і морську оборону, збила два літака противника, щонайменше. Противник концентрує основні свої зусилля просунутися північніше Миколаєва. І вчора була також спроба просунутися від Харкова в напрямку міста Дніпро, яка була знищена повітряно-десантними підрозділами, з'єднанням Збройних сил України. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями. Все буде Україна. Слава Україні!